Україна може програти війну наступного року, якщо не змінить стратегію, вважають представники Науково-дослідницького інституту у Вашингтоні. Адже російська армія має успіхи на Сході, а Україна не може реалізувати в повному обсязі західну допомогу. Проблема і в живій силі. Високий рівень втрат серед українських військових і недостатнє поповнення особового складу на противагу чисельним російським ресурсом в поєднанні із іноземними військовими. Цього результату ще можна уникнути, пишуть аналітики, якщо український уряд і Захід вживуть невідкладних заходів, спрямованих на зміцнення обороноздатності та військового потенціалу країни.